Доброго ранку. Ми вже на диванах. До нас сьогодні залинули цікаві гості. Це пані Ольга, директор та викладач мовної школи «Жираф Клаб», Вероніка та Єлизавета, вихованки цієї школи. Доброго ранку. Good morning. Hello. Ну, розповідайте, школа у вас відома, Новий Скропивницький, і діти, і дорослі вас займаються. Розкажіть, будь ласка, для тих і для наших батьків, з якого віку ви приймаєте до себе малечу займатися в стінах вашої школи? Ну, це вже не секрет, ми приймаємо діток з 12 місяців, займаємося по програмі раннього розвитку, да, тільки відбувається все це на англійському язикі. Це програма Toddlers від года до трьох. І з трьох років вже там немножечко другая програма у нас йде. До школы. И со школы мы уже предлагаем проект American School. Занятия длятся чуть больше, ну и подход уже немножко более такой академичный. І акцент на розговорному язикі. Я так розумію, що до вашої школи діти приходять вже після своїх основних уроків. Ну так, якщо вони школьники, так, да, якщо вони так. Дівчата, ви у школі навчаєтеся, у звичайній школі? Так. Так. А після школи ви йдете до Жираф Клаб? Так. Вам не важко? Ні. Що цікаво? Синхронно. А вони ж сестри, вони ж сестри. Так. Добре, а що давайте кожна з вас по черзі скаже? Що вам більше там за все подобається? Нам подобається вчити англійський. Та нам подобається, коли нам щось говорить. А на вас кричать? Ні. Ні? Нас добре учить, мені подобається писати по-англійській мові. Я так лучше понимаю, коли... Вже літери вже навчилися писати, так? Ну, ти приходиш туди, і що ти починаєш там робити? Ти прийшла, зняла взуття, і далі що? Розкажи, от твій день, ти приходиш в Жираф Клаб, як там все проходить? От ти прийшла, і що далі відбувається? Ти береш іграшку там, або печиво, або... Ти сідаєш, що робиш? Що ти робиш? Сідаємо, і Оля нам вопроси задає. Вопроси задає? Які? Наприклад, можеш нам щось, які-небудь там питання? Давайте, як це відбувається? Ліза, who do you want to be? I want to be a... I know that Ліза wants to be a makeup artist, yeah? Why, Ліза? I like a drawing. You like drawing, you like makeup. Mm-hmm. And what are you good at? I'm good at drawing. Uh-huh. You want to be an artist too? Спілкуєте? А ви вдома спілкуєтесь вже англійською? Ну да, трішки. З мамою, з папою спілкуєтесь? Ну да, трішки Анютку учимо. Анютка, це сестричка? Да, маленька. А скільки сестричці? Один годик. А, вже можна. Вже можна. Вже можна. Якраз вона рубіж перетнула. А скажіть, будь ласка, скільки у вас от загалом займається дітей ось такої вікової категорії? Ну, кількість там має на вас 50-70. Ну, ми ще тільки запустили навчальний рік, ще не підбували підсумки. Ага. Ще руки не дійшли. Але ми знаємо, багато. Що цього року ви запустили ще одну іноземну мову, це японська мова, одна з найскладніших. Насправді дві. Німецька. І німецьку. Ага. І німецькі групи вже стартували, а японська стартує з 1 жовтня. А хто буде викладачем японської? Тому що сходознавці, як правило, це такі рідкі люди. Так, це так склалися обставини, що спеціаліст завітав до міста, і він буде тут за сімейними обставинами перебувати. Це спеціаліст з іншого міста, з великого. Можете назвати. Да. Ну, це секрет. Добре, це секрет, але спеціаліст хороший. Да. Спеціаліст готує на міжнародний сертифікат. О, це дуже важливо. А вже є охочі? Записалися? Звичайно, вже формуються групи і з 1 жовтня стартують. Добре, а дорослі можуть до нього звертатися? Звичайно, так. Да. Ага. Ну, у нас Вероніка збирається, може розповісти, яку мову ти будеш вивчати? Японську. А японську? Чому? Тому що я много дивлюся аніме і люблю малювати тільки аніме. Ну, а до Японії хочеш поїхати? Ні. Просто тут. Це країна цементу і заліза. Наші краще малюють, просто краще малюють. Зрозуміло. Ну, а давайте так, лайфхаки, поради для тих, хто вже вивчає англійську мову, не має змоги прийти до вашої школи. Поділіться, можливо, рекомендаціями, як покращити свою іноземну мову, щоб вільно її володіти. Можливо, там читати, я не знаю, слухати пісні. Щось такі, можливо, три топові поради, які ви точно знаєте, що спрацюють. Ну, звичайно, це читання, тому що читання – це пасивне говоріння. Да? Друга порада – це, можливо, дивитися
фільми, мультфільми, якщо це діти англійською мовою, це також дуже гарно допомагає. Ну і, звичайно, я не знаю, але, звичайно, якщо є можливість, то спілкуватися, можливо, з носієм мови. От дивіться, знаю багато таких людей, які говорять, опановую англійську сам, опановую німецьку сам. От мені здається, що вже тут трошки щось невірно, тому що коли ти починаєш вчити сам, ніхто тобі не вказує на твої помилки там фонематичні, фонографічні і так далі, на вимову. Що ви порадите таким людям робити, які вивчають мову самі? Чи таких, до речі, дуже багато. Ну, звичайно, можливо вивчити, але я так думаю, що самостійно можна опанувати якийсь граматичний аспект, да, але все одно мова – це спілкування, да, і основна задача вивчення мови – це ну, комунікативний аспект. Тому, я думаю, все ж таки, або приходити в школу, типу така, як наша, або, можливо, зараз дуже популярні заняття в Skype, да, з носіями мови також. Тобто інтернет в поміч, якщо все ж таки... До речі, знаєте, ще я спілкуюся, наприклад, з людьми, які вже такі досить дорослі, ну, там, за 40 їм або за 30, і вони хочуть вивчити англійську, але вони говорять, багато. Не хочу, боюся, тому що вже не той вік в мене, тому що якесь сприйняття лінгвістики якомусь певному віці, хоча мені здається, що це вже якесь... Вже сформувався просто мовний бар'єр. Да, але все рівно мені здається, що це трохи якоюсь, якимось чином міф, тому що все рівно в будь-якому віці людина може вивчити мову. А що б ви порадили таким людям? І ще таке питання плюс до цього. Що робити в тому випадку, коли, наприклад, людина їде за кордон, наприклад, на заробітки? Який термін, наприклад, англійської мови, який можна опанувати на якомусь такому рівні побутовому? Звичайно, я б порадила людям, які вже ну, знаходяться в певному віці, не боятися. Це стереотипи. Можливо, звичайно, у кожного, по-русски скажу, предрасположеність к язикам своя, але... Все можливо, все так? Можливо, і такі в будь-якому віці. Люди в нас навчаються, і їх багато. Це дуже круто. А от та, стосовно заробітків, якщо людина вже підписує контракт і планує поїхати ну, працювати, якщо, скільки це все часу залежить, треба? Коли ми говоримо про час, все залежить від того, з яким стартовим рівнем до нас приходить нульовий. Людина. Якщо рівень нульовий, ну хоча б 3-3,5 місяці, так, стільки триває наш курс elementary. 4 і більше, ну хоча б, щоб якісь ази людина здобула, щоб на якомусь побутовому рівні вже навчилася говорити. Чудово. Звичайно, все залежить від того, які задачі перед собою ставить людина. А ще таке мене питання, а у вас викладачі чи вони носії? Можливо, там якісь англійці? Ну, час від часу в нас працюють носії мови. Зараз ми також ведемо перемовини, щоб цього року також працювали англійці у нас і американці. Але на даному етапі, минулого року у нас працював, ми були навіть у вас так, у гостях. Так, так, пам'ятаємо. Але цього року зараз у нас спеціалісти не носії. Жираф Клаб, ще раз хочемо вам оголосити, будь ласка. Ви не думаєте, що тут тільки діти займаються? Тут займаються з 12 місяців до 100. Тому, будь ласка, ви зараз почули цю інформацію, і відтепер можна ще німецьку і японську. Це дійсно ексклюзивно у нашому місті. Мені взагалі здається, що і це щастя взагалі. Так. У нас навіть викладачі хочуть вивчати японську, тому що це такий шанс. Це дуже складно. Я свого часу намагався вчати китайську, думав, що піду на гіляку після цього. Це дуже надзвичайно складно. Але мені, знаєте, такий уклін перед тими, хто вчить східні мови, тому що це титанічна праця. Ми вам дякуємо. Вероніка, тобі щастя і успіху в вивченні японської мови, взагалі англійської також, дівчат. Дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали. Дякуємо вам. Знаєте, ну сьогодні ефір уже підбігає до свого кінця. Ми дякуємо, що ви були сьогодні з нами, працювали ми в прямому ефірі. Редактори підготували, журналісти багато рубрик. І саме головне, не здавайтеся, і кожен вік, по суті, це всього лише фаза. Не бійтеся фаз, а краще рухайтеся вперед. І не бійтеся, ще раз наголошую, і ніколи не позбавляйтеся сміливості. Тому що той, хто позбавляється сміливості, по суті, може називатися просто дурником. Будьте просто не дурником, а сміливим. Бачите, ми сміливі з Миколи. Беріть приклад з того, як нам не страшно в прямому ефірі перед камерами. Дівчата, вам також не страшно? А зараз махаємо руками і говоримо до побачення. До побачення. Завтра 7:20. Побачимось. Побачимось.